Пирятинська громада знову в жалобі через втрату захисника. На щиті, на рідну землю повертається Сергій Григор'єв. Наш земляк потрапив у ворожий полон у Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення. Довгі місяці неволі похитнули стан здоров'я військовослужбовця. 20 травня 2023 року Сергій Григор'єв помер у російському полоні. Лише нещодавно його тіло вдалося повернути в Україну. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Сергія Григор'єва оголошується відкритим. Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героя Сергія Григор'єва, який долучився до війська небесних ангелів. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Народився Сергій 13 грудня 1963 року в селі Порт Артур Фурмановського району Рульської області. Закінчив Пирятинську середню школу номер 6. З 1981 року проходив строкову військову службу. Трудовий шлях Сергій Григор'єв розпочав у 1984 році. Працював на посаді водія в нафтогазорозвідувальній експедиції глибокого буріння у Пирятині. Далі працював машиністом-кочегаром Пирятинської нафтобази, водієм у кооперативах «Райдуга» та «Будівельник», будівельником Пирятинського навчально-курсового комбінату. З 2012 по 2020 рік був заступником директора господарської частини Пирятинського ліцею. У лютому 2020 року пішов на військову службу за контрактом. Брав участь в Операції Об'єднаних Сил на сході нашої країни. З перших днів повномасштабного вторгнення перебував у Маріуполі. У квітні 2022 року був захоплений у полон ворожими військовими формуваннями Російської Федерації. У захисника залишилася велика сумуюча родина. Щиро поділяємо горе сім'ї та схиляємо голови у глибокій скорботі. Пам'ять про Сергія житиме в наших серцях. Він був, є і буде справжнім сином України. Сльозою тане пам'яті свіча. Нестерпна рана серце обпікає. Гірчить полином зболена душа. Війна у нас найкращих забирає. На небеса у вічність відійшов. Ніхто з нас не чекав такої втрати. Та у думках ти з нами назавжди. І часу світлий образ не здолати. Як ти прожив, сім'ю свою любив, тепло душі віддав ти до останку. І згас. На веснянім світанку злетів на небо мужній, вольовий, щоб янголом на захист краю стати. Та ти в серцях у наших все ж живий. Тебе завжди ми будемо пам'ятати. До слова запрошується секретар Пирятинської міської ради Сергій Пазюк. Дорога родина, шановна громада, ми зібралися тут, на цій площі, щоб провести останню дорогу бійця ЗСУ, нашого з вами земляка Сергія Григор'єва. Сергій Григор'єв, він виконав військовий обов'язок. Путінська зграя у військових таборах забрала в нього найцінніше – його життя. Підірване здоров'я не дало жити і не вдалося йому з перемогою повернутися у рідне місто, зайти до рідної хати. Так сталося, бо це війна, кривава війна, вона забирає найдорожчих, вона топчеться по нашій землі. Путін і його режим хоче знищити нашу землю. І такі, як Сергій, стають цьому на заваді. Так, тяжко усвідомлювати, що його вже немає, адже кожен, майже кожен, хто у Пирятині жив, знав його, товаришував, просто був, працював на роботі з ним, але відійшов у вічність, як і десятки тисяч бійців, які захищали нашу рідну землю. Наш святий обов'язок з вами, обов'язок берегти пам'ять про таких людей. Пам'ять, тому що вона вічна, ця пам'ять. Тому що заради таких людей у нас ще є мирне життя тут, в тилових районах. І ми, можна сказати, беремо цього життя по максимуму. А хтось зараз захищає рідну землю, і як це не болісно, втрачає життя. Співчуття родині. А Сергію вічна пам'ять і вічна слава. Слово надається командиру військової частини АЧУР на 1499 підполковнику Блажку. На жаль, на превеликий жаль, наш герой повернувся на щиті. Всі чекали його повернення зі щитом, але так сталося, що клятий полон не дав йому це зробити. Не дав йому прийти зі щитом. Не дав повернутися до своїх рідних, до своїх друзів, до своїх близьких, ті, які його чекали. Всім серцем чекали. Клятий полон затягнувся на довгі роки і тягнувся, мов вічність. Для всіх близьких, для родини. Кожна секунда тягнулася роками. Кожний рік тягнувся вічністю. Всі чекали Сергія Юрійовича додому. Зустріли. Серце огортує печаль, скорбота. Наш герой уходить в вічність. Людина, яка з перших днів прийшла до військової частини, не можучи стояти осторонь, коли бачив, що йде війна. Брав участь не в одній ротації, і, на жаль, крайня його ротація під Маріуполем, в якій він попав в полон, була для нього останньою. Але кожен із нас пам'ятає його. Пам'ятає його як гарного товариша, надійного, гарного чоловіка, з яким можна було порадитись. Людина була досвідчена. І прийшла в армію вже маючи великий життєвий шлях, великий опит. У всьому допомагав, у всіх підрозділах, в яких він проходив службу. Завжди надавав допомогу своїм товаришам по службі. Дякую за службу, Сергій Юрійович. Ти був справжній. Пам'ять про тебе буде назавжди. Слава Україні! До слова запрошується директор Пирятинського ліцею Лариса Пономаренко. Клята війна. Війна страшна не тим, що залишає після себе спалені села, зруйновані міста. Ця лиха сила несе з собою багато горя і страждань. Завжди забирає в нас найцінніше. Ми можемо навчитися жити і змиритися без світла, під обстрілами, з тривогами. Але навчитися жити без коханого чоловіка, без брата, без сина, без батька, без дідуся, без друга, без колеги – це неможливо. Понад 5 років тому Сергій Юрійович прийняв зважливе і важливе рішення – підписання контракту в рядах Збройних сил України. Чи могло бути інше в нього? Напевно, що ні. Чи знав хто, як вам там, Сергію Юрійовичу, було? Напевно, що ні. На всі питання, як у вас завжди була відповідь – все добре. Були плани, були мрії, були сподівання. Життя обірвалося не на рідній землі. Ми всі пам'ятаємо вас як добру, світлу, позитивну людину, мудрого і справедливого керівника, надійного друга, турботливого батька, люблячого чоловіка. Ви стали до лав небесного війська і вже звідти будете оберігати своїх рідних та кожного з нас. Ви, Юрійовичу, боролися за мир, тож спочивайте з миром. Щира вдячність, безмежна шана та вічна пам'ять вам, Юрійовичу, пам'ятає. Спочивай, друже. Слово надається однокласниці Сергія Світлані Громік. Сьогодні ми прощаємося з героєм, захисником Батьківщини та нашим однокласником Григор'євим Сергієм, який повернувся на рідну землю на щиті. Коли почули страшну звістку, що наш Сергій у полоні, то зрозуміли, що він у пеклі. Але надія та сподівання були про те, що він вже витримає та повернеться живим. Але, на жаль, всіх нас очікувала страшна невідомість і болюча правда про те, що він помер у полоні. У нашій пам'яті він назавжди залишиться добрим, веселим, справедливим, чесним товаришем, який завжди приходив на допомогу. Дуже добре контактував як із хлопцями, так і з дівчатами, займався спортом, бо любив його. І що добре запам'яталося, завжди був за справедливість. Після закінчення школи ми неодноразово зустрічались на зустрічах однокласників, де дізналися, що він також був дуже хорошим майстром по ремонту побутової техніки, мав золоті руки. Останню зустріч у 21-му році Сергій не мав змоги відвідати. В цей час він пішов добровольцем в АТО та захищав нас. Сергій дуже любив життя, а ще більше він любив свою сім'ю. Наш Сергій, або як ми всі його називали в класі Гриша, стійко та мужньо терпів випробування та катування, не зрадив присязі, не зрадив батьківщині, не зрадив собі. Його вбили, але не зламали дух і волю, не стерли в нашій пам'яті. Від усього класу та класного керівника висловлюємо щирість співчуття рідним та близьким. Нехай пам'ять про нашого однокласника Сергія Григор'єва буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в наших серцях, рідних, друзів, усіх, хто знав і поважав його. Герої йдуть, щоб жити у пам'яті людей, у їх серцях. Подвиг його важко оцінити. Віддав він найдорожче – це життя. За небо бився, за свободу, за родину. І помирати зовсім не хотів. За те, щоб жити, жертвують життям. Герою вічна слава, честь, шана, честь і слава. Слава Україні! Героям слава! Будь ласка, підходьте на прощання з воїном Сергієм та вшануйте його пам'ять покладанням квітів. Кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми, чужі люди, виберуть ми, чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Плине кача по тисині, плине кача по тисині.